Кількість чи якість? Кіровоградщина лідирує за доступністю освіти і в той же час за рівнем успішності учнів знаходиться у другій десятці рейтингу. Причина цього – велика кількість малокомплектних шкіл, вважає перший заступник очільника області Сергій Коваленко. Як приклад, навів Вільшанський район, який потрапив у антирейтинг. Там найбільше малокомплектних навчальних закладів. І жоден із випускників, який був представлений до золотої чи срібної медалі, не підтвердив свого статусу під час ЗНО. Вільшанський район не підтверджено жодної медалі, ні золотої, ні сріблої. Навіщо було подавати на нагородження? В той же час Світловодський район 100% всі діти підтвердили золоті і срібні медалі. Тобто мережа працює на якість.